коли почалося повномасштабне вторгнення в 22-му році. З перших днів я став на захист Київщини і в Бучанському районі захищав правий берег річки Ірпінь. І я себе зловив на думці, що виявляється, декілька перших діб, коли навіть я жодної секунди не спав, я фактично не молився. Ну, принаймні, в мене не було таких звичайних довгих молитв, до яких я звик, адже я віруючий вже 30 років у Христі. І я собі зрозумів, що я бережений до цих пір, принаймні ці декілька діб, був не своїми молитвами, а молитвами тих людей, які за мене молилися. І я знаю, що за мене дуже багато людей молилися. Це, звісно, моя дружина, моя сім'я, але й багато друзів і навіть незнайомих людей. І істина, яку я хочу донести, дуже проста. Я хотів би показати на прикладі і мого особистого досвіду, що потрібно рівномірно розподіляти навантаження. Військові, навіть якщо вони, уявіть собі, віруючі, глибоко віруючі, їм немає часу, особливо коли йде штурм, бої, немає часу просто, знаєте, виділити там 15 хвилин і піти десь помолитися. Просто цього часу фізично не існує. Вони можуть тільки згадати ім'я Боже, возвати до Ісуса, знаєте, на декілька секунд і продовжувати творити свою справу. Але всі молитовники, які знаходяться зараз в тилу або в інших місцях, вони можуть замість цих бійців стояти на колінах або в інший спосіб і звершувати ці молитви. Це щодо заохочення. І щодо того, а як молитися? Я хочу залишити одне місце Святого Письма, ну, скажімо так, як пораду, як настанову, як виконувати ваш молитовний труд. До Євреїв, 13 розділ, 3 вірш, написано так. Пам'ятайте про ув'язнених так, ніби ви ув'язнені разом з ними. Пам'ятайте про тих, хто страждає, розуміючи, що ви й самі можете зазнати таких страждань. Так навчає нас Святе Письмо. Отже, заохочую молитися і ставитися до вашого молитовного служіння так, ніби ви самі знаходитесь з цими людьми, які потребують цієї великої духовної допомоги. Завантажуй мобільний застосунок. Передивляйся надихаючі відео про молитву. Фокусуйся на актуальних молитовних потребах. Приєднуйся до хвилини мовчання та молитви щодня.